Жителі Волгоградської області цієї ночі скаржилися на вибухи. Вони пролунали на місцевому НПЗ, після цього там виникла пожежа. У мережі зазначили, що нафтопереробний завод атакували дрони. Та за даними джерел РБК «Україна», цієї ночі в Росії було атаковано одразу три важливі об'єкти. Йдеться про Волгоградський НПЗ, також були атаковані Калуга «Нефтєпродукт» та Новолипецький металургійний комбінат. Військові цілі уражено. Ці всі атаки – операція головного управління розвідки. Какая-то хуйня летит. Дрон. Ебать, это дрон! Ты прикинь? Я заснял, нахуй. Это дрон! Нихуя себе! Еще один. В рот! Зазначу, напередодні у ніч на 11 травня безпілотники ГУР також атакували Волгоградський нафтопереробний завод, унаслідок чого пошкоджень зазнали установки первинної переробки нафти. Крім того, пошкодження зазнав кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого було відключено 7 холодильників.